сидіти вдома не зміг. З 14-го року добровільно пішов і зараз тут. Я вважаю, що я маю бути тут. Ніхто крім нас. 3 місяці майже. Найскладніше злагодити особовий склад, єдиний організм. Все тікучка буде. Хлопці чудові, просто чудові. От досрочно випустились лейтенанти, на них поклалась дуже велика відповідальність, особовий склад, все. Але вони справились. FN-FNC, бельгійська автоматична гвинтівка, вона досить збалансована, досить потужна. Набій в неї трохи мощніший. Прекрасна зброя. Дякувати бельгійцям. Бельгійці ніколи не робили поганої зброї. Краще більше дохлих москалів. Звичайно, нашої перемоги. Ворогу поскоріше здохнути, а близьким я сам приїду передам вітання.